Коломийський педколедж може залишитися без музичного відділу. Викладачі і музиканти нарікають на те, що їхнє приміщення не придатне для навчання. І це при тому, що річний курс для студентів коштує 18 тисяч гривень. Так підозрюють, їх хочуть закрити остаточно. Натомість дирекція закладу стверджує, роблять усе, аби відділення працювало і вже наступного навчального року приймало нових студентів. У ситуації розбиралася Віталія Васильчук. Тут був відділ музичного мистецтва. Саме така таблиця невдовзі може з'явитись на фасаді однієї із будівель педколеджу. Але все за порядком. Нещодавно до наших журналістів звернулись працівники музичного відділу. Мовляв, їх хочуть змусити написати заяви на звільнення за власним бажанням. А потім підозрюють і зовсім закрити муспед. Ми пройшли акредитацію. Хто мені дасть відповідь, для чого я і всі викладачі сушили 3 роки собі мозги на програми. Ми в минулому році пройшли акредитацію музичного відділення. Що ми шкодимо? Або скажіть нам відверто, ви мені не потрібні, мені муспед не потрібен, мені потрібне приміщення і йдіть, куди ви хочете. Останні 3 роки ціна навчання на музичному відділенні Коломийського педколеджу – 18 тисяч гривень. Вища освіта на факультеті музмистецтва Прикарпатського національного університету коштує 8 тисяч. Нескладно порахувати різницю у 10 тисяч, яку нам так і не змогло обґрунтувати керівництво закладу. Директор Валерій Ковтун каже, у кількох словах пояснити ситуацію, яка склалась, неможливо. Адже на функціонування відділення впливає багато різноманітних факторів. Комплекс питань – це проблеми і фінансово-економічного стану, це і соціальні проблеми, це і проблеми взагалі розвитку вищої освіти, це і нормативна база, це і підпорядкованість, це величезна кількість питань. Донедавна педколедж входив до структури Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Втім, жодної копійки на Коломийський заклад не виділяли, тому виживали як могли, каже директор. Ми звернулися до батьків, до студентів і створили такий благодійний фонд. Кошти поступали його тільки на рахунок у банк. І тільки за підтримки батьків наших студентів і ще спонсорських датків ми по перечисленню могли отримувати заклад. З 1 січня 2014 року коледж перейшов у підпорядкування Івано-Франківської обласної ради. Валерій Ковтун констатує, фінансування значно покращилось. Викладачі почали вчасно отримувати заробітну плату, збільшили стипендіальне забезпечення та відремонтували гуртожиток. Також директор висловив думку щодо стану проблемної будівлі музичного відділення. Наскільки проблемна приміщення, система опалення функціонує, і там тепло, там є і відповідні дороговартісні лічильники. Ми змогли в тих умовах, які є, там і вода, там і накрито, там і вікна, ми утримуємо ту господарку. Потрібно дуже добре робити. Будівля муспеду розташована у центрі міста на вулиці Івана Франка. Були навіть спроби рейдерського захоплення, розповів Валерій Ковтун. Щоправда, не уточнив, чи тривають вони й досі. Мене примушували, щоб я підписав, і тоді Франка 4, корпус музичного відділення, переходить в міську комунальну власність. І тоді через певні технологічні процеси можна звідти убирати музичне відділення, робити реструктуризацію і створювати там, наприклад, за красивою формулювання, музей. Потім музей не створюється і корпус переноситься в список об'єктів, які підлягають приватизації. За словами директора, тоді йому вдалося врятувати будівлю. Зараз вона перебуває в обласній комунальній власності. Але чому в такому жахливому стані? – запитали активісти військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр». Ігор Костюк сам свого часу закінчив муспед. Хлопець не може зрозуміти, чому такий великий контраст між його «Альма-Матер» та іншими спорудами одного і того ж коледжу. У нас є в Коломиї 2 прекрасні школи. Перша – дрон музична. Вона дає багато випускників. От Надія Матвіївна говорить, що всі заходи, які проводяться в Коломиї, 90% – це беремо ми, отак як я, випускник музичного відділення, концерти в Народному домі. Приїжджають до нас поважні гості з Києва. Різні, от недавно була польська делегація, приймали. В
Це є все наші музиканти. Тому, чому от наші таланти, Коломия славиться давно як писанковий край, як мистецький край, до нас багато от вулицю, багато композиторів називають, от ми дуже творчий народ, то чому не можна якусь більшу увагу спрямувати от на музичне відділення, де дійсно виховується цвіт нації? Я знаю, що багато прекрасний є педагогічний колектив. Розумієш, є якісь нюанси, є якісь там, це ж без цього ніяк. Але я вам пояснюю, є три дитини, одну є гроші на двох дітей, так? Одну повністю були в діли, другу повністю були в діли, а третю голову лише. Батьки так не роблять. Ви на правильному. Ви як директор, то мені здається, що ви один заклад, то це відділення повністю було діло, друге повністю було діло, а третє, ну добре, не віджали, так не віджали, то хоч так лишилося, знаєте, а сирота лишилося таке. Зараз на відділенні музичного мистецтва працює 14 викладачів і навчається загалом 11 студентів. Скрипалька Олена Сукновська – одна із них. Дівчина займається також вокалом і диригуванням. За навчання платить більше 10 тисяч у рік. Каже, про долю муспеду між студентами ходять різні чутки. У нас навіть мер був на муспеді і, ну, судячи з його стану, я не можу сказати, що тут щось буде таке геніальне. Мені здається, що муспед розпадається вже на дрібізки. Музика – це інтелігенція, по суті. А те, що я не розумію навіть, чому це так стається, можливо, директор на це впливає, хоча не знаю, чи його тут вона є. Заступник голови обласної ради Олександр Левицький каже, що не отримував жодних офіційних документів чи звернень щодо закриття муспеду. Напередодні мав розмову із Валерієм Ковтуном. Дійсно, проблема із набором на відділення є. Втім, втручання у внутрішні проблеми закладу наразі є недоречними, наголосив Олександр Левицький. На ліцензований обсяг у 25 місць надходить 2 або 3 заяви. Ну, це інформація, яку я отримав. Воно заставляє керівника задумуватися і підходити до прийняття рішень, які можуть кимось сприйматися по-різному. Але обставини і ситуація фактична до цього все одно будуть змушувати. Я думаю, там будуть прийняті відповідальні, усвідомлені, осмислені рішення, які у сфері компетенції керівника. Відділення музичного мистецтва педагогічного коледжу існує уже 55 років. За цей час колектив підготував майже 1500 випускників, які стали науковцями, викладачами вузів, вчителями музичного мистецтва, музичними керівниками. Серед вихованців муспеду Микола Губчук, Олександр Форкушак, Володимир Рибчук, Іван Голіней та багато інших відомих артистів. Пригодиться чи ні? Так, тут і випускники, і колективи. Поза камерою деякі викладачі зізнались, вони таки написали заяви на звільнення майбутнім числом. Але уже після того, як наша знімальна група залишила стіни педколеджу, їм пояснили – нема набору, отже не працюватиме і муспед. Чи означає це, що з Коломиї зникне одне із найкращих та найдавніших відділень музичного мистецтва? Наразі ніхто не може це ані підтвердити, ані спростувати. Я вас запрошую 1 вересня на нашу урочисту лінійку з нагоди початку нового навчального року. І ви будете свідками того, що... Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Події НТК.